Вантажівкам заборонять їздити у світлий час доби дорогами Одеської області. Про це повідомили в службі автомобільних доріг. Заборона діятиме навесні та влітку, аби зберегти асфальтобетонне покриття автошляхів. Отже, їздити великовантажним машинам можна буде з 22 до 10 ранку. Насамперед, це стосується сільгоспвиробників та фур, що прямують до портів регіону. Великогабаритними вважають машини, маса яких із вантажем перевищує 24 тонни. При цьому навантаження на одну вісь не має перевищувати 7 тонн.